Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Сьогодні вівторок, 13 червня. І спочатку коротко основні теми випуску. Чорноморське узбережжя Миколаївщини під посиленою охороною. На патрулювання зон відпочинку вийшли додаткові наряди силовиків. Черги в абонентському відділі «Миколаївгазу». Люди обурені. У ситуації розбиралися наші журналісти. Курси з перекваліфікації розпочалися на базі Вищого професійного училища технології та дизайну. Захід ініціював обласний центр зайнятості. Змагання рятувальників. З-поміж 59 офіцерів визначали кращого начальника караулу. І розпочнемо з подій на сході країни. Оперативна обстановка в районі проведення антитерористичної операції залишається складною. Проросійські бандформування продовжують застосовувати зброю проти українських воїнів та обстрілювати житлові квартали прифронтових населених пунктів. Минулої доби бойовики 57 разів відкривали вогонь по оборонних укріпленнях Збройних сил України вздовж усієї лінії розмежування. Також зафіксовано 5 обстрілів окупантами житлових кварталів прифронтових населених пунктів. Зокрема, обстрілявши на початку минулої доби зі 152-мм артилерії ділянки території поблизу населених пунктів Гравські та Ольгінка, окупанти близько 10-ї години вечора відкрили вогонь з озброєння БМП та гранатометів по Мар'янці. Внаслідок обстрілу виникла пожежа в будинку по вулиці Жовтневій. На щастя, і цього разу ніхто з місцевих не постраждав. Загалом на Приморському напрямку вчора було нараховано майже 30 епізодів порушення противником режиму тиші. Бойовики гатили по позиціях сил АТО поблизу Павлополя, Мар'їнки, Чермалика, Широкіного, Водяного, Талаківки, Гнутового та Березового. Використовували окупанти як міномети різних калібрів, так і піхотне озброєння. Тим часом завдання щодо призову на строкову військову службу Миколаївщина виконала на 100%. Про це йдеться на офіційному сайті Миколаївської обласної державної адміністрації. Планове завдання на призов молодого поповнення до лав Збройних сил України та інших військових формувань в кількості 680 призовників в області виконано на 100%. Відповідно до пункту 6 статті 16 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, видано розпорядження голови Миколаївської облдержадміністрації про проведення чергових призовів громадян України на строкову військову службу у 2017 році. Ним визначено порядок виконання заходів, пов'язаних з підготовкою та проведенням чергових призовів громадян України на строкову військову службу. Комісаріати області разом з райдержадміністраціями, виконавчими комітетами міст обласного значення провели відповідну роботу, направлену на підготовку молоді до служби в армії та проведення призову на строкову військову службу навесні 2017 року. Питання підготовки та проведення чергових призовів поточного року знаходяться на постійному контролі облдержадміністрації. І впродовж військової тематики – українська книга «Зброя в інформаційній війні». На всеукраїнській виставці-форумі військові журналісти презентували свої видання, які саме знають наші колеги з військового телебачення. На 18-й всеукраїнській виставці-форумі «Українська книга на Одещині» військові журналісти презентували газету «Народна армія». Також було представлено книги «Вклоняємось до землі українському солдату» та підручник «Інформаційна безпека країни в контексті українсько-російського конфлікту». В межах окремої презентації учасники та гості форуму ознайомились з проектом «Український простір». Тільки що відбулася така лекція на тему інформаційної безпеки і окрема презентація газети «Народна армія». Проєкт «Український простір» вже триває протягом 3,5 років. Розпочався він в зоні АТО в грудні 2014 року, коли ми завезли першу партію українських книжок в Артемівськ, Краматорськ і Слов'янськ. А також так само прочитали лекції на теми інформаційної безпеки. Проєкт «Український простір» військові журналісти втілюють у життя спільно з видавництвом «Вадим Карпенко». За 3 роки до зони АТО доставлено понад 20 тисяч українських книжок, проведено десятки лекцій з інформаційної безпеки. Цільова аудиторія – бійці АТО, відвідувачі бібліотек та учні навчальних закладів прифронтових містечок та сіл. Зараз інформаційна війна виявила нам багато аспектів, по яких ми були не готові. І що нам найперше треба зробити – це отримати хороші теоретичні розробки. Ну, скажімо, не йдеться не про наукові навіть висновки сьогодні, а саме тактично-оперативна інформація, роз'яснення фактично
практичні інструкції для всіх ключових комунікаторів, тобто тих, хто працює з масами, і, звичайно, для посадовців в першу чергу, а тим більше для військових. Також під час виставки було презентовано багато книг на військову тематику, деякі у незвичній інформаційній подачі. Автори запевняють, що саме у такий спосіб поширюють українську книгу та сприяють її популяризації. Далеко не кожен зможе видати свою книжку. Тому й допомагаємо людям таким чином розказувати свої історії, справжні історії про війну. Причому намагаємось зробити це в максимально сприйнятливій, юмористичній, можливо, іронічній формі, для того, щоб воно було легше для читання, щоб люди не перевтомлювались, бо за 3 роки читати вже просто про втрати і про той жах, який там твориться, вже важко. То це книжка, звичайно, про війну, про страшне, про жахливі речі, але написано так, щоб люди відчули той драйв, з яким воюють справжні патріоти України. Денис Гойко, Анастасія Ільяш, Військове телебачення. Зони відпочинку міста Очаків, сіл Коблеве та Рибаківка вже третій день патрулюють додаткові наряди правоохоронців. Задля безпеки громадян упродовж курортного періоду близько 100 поліцейських працюватимуть у посиленому режимі. У літній період на Чорноморському узбережжі Миколаївщини функціонує велика кількість баз відпочинку, оздоровчих, розважальних закладів та інших місць масового відпочинку громадян. На території Чорноморського узбережжя Миколаївської області загалом заступив зведений загін у складі майже 100 працівників поліції. З числа апарату головного управління, спецпідрозділів особливого призначення, працівників територіальних підрозділів поліції та управління патрульної поліції в місті Миколаїві. Насамперед, головним завданням правоохоронців є слідкування за безпекою відпочинку та дозвілля жителів і гостей Очаківського і Березанського районів. Також розкриття злочинів, реагування на можливі події та звернення громадян з приводу порушення їхніх прав та законних інтересів. Для дотримання безпеки дорожнього руху та супроводу дітей залучатимуться додаткові наряди патрульної поліції. Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. Співробітнику Миколаївської митниці, який вчора погорів на хабарі, вже оголошено про підозру. Нині йому обирається запобіжний захід. Чиновник налагодив системне здирництво за допомогою пошти. Таким чином він вимагав гроші за безперешкодне розмитнення товарів. Підтверджено 4 аналогічні епізоди. Цього разу один із місцевих бізнесменів намагався швидко розмитнити автомобільні мастила. В конкретному випадку, під час якого його затримали, це був останній транш місцевого комерсанта у $300. Загальна сума від хабара, склала $900. На сьогоднішній день все це відбулося у рамках відкритого раніше кримінального провадження. Сьогодні співробітнику Миколаївської митниці оголошено про підозру за статтею 364 Кримінального кодексу України «Зловживання службовим становищем». Наразі тривають невідкладні слідчі заходи. Ганна Бадіна, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь новини, ми продовжуємо. Миколаївці скаржаться на величезні черги в абонентському відділі «Миколаївгазу». Майже 200 клієнтів стоять по декілька годин, аби зробити перерахунок чи зареєструвати газовий лічильник. Переважно це люди похилого віку. Чому повільно обслуговують населення та, власне, чому виникають подібні ситуації, дізнавались наші кореспонденти. Сьогодні у абонентському відділку Миколаївгазу величезна черга. Чому так сталося, що своєї черги чекають понад 100 людей, ми спробуємо з'ясувати зараз. Як розповіли люди, черга була набагато більша. Причому збираються люди з самого ранку, сидять на сходах, у коридорі. Кому треба зробити перерахунок, хто реєструє газовий лічильник. Але чергою це природньо невдоволені всі. Я, значить, прийшла в 15:10. Зайшла во двор і перепугалась. Очередь була майже до ворот. Я говорю, а що? Я подумала, що на вулиці приймають, мало ли що, літнє поміщення, ремонт, думаю, мало ли що. Ні, говорять, це така мила очередь. Що? А там того взагалі, говорить.
Вистояти кілька годин у чергу людям, а це здебільшого пенсіонери, важко. Обурює багатьох і наявність любителів пройти без черги, нарікають, що операторів дуже мало. Прийшла сьогодні в 10 утра. І от з 10 утра, сьогодні, зараз майже 4 години, от я тільки вийшла від оператора. От мужчина зі мною в місті, ми тут сиділи обід, і все дружно, народу толпа, от зараз оператори зайдуть, тут люди сподіваються ще пройти, хоча, в общем-то, вероятність пройти дуже небольшая. Через скло, адже безпосередньо у самому відділі обслуговування клієнтів знімати заборонено, бачимо, скільки операторів працює, а скільки столів пустих. Керівництво назвало дві причини. На даний момент у нас відкритий центр обслуговування клієнтів в Корабельному районі, проспект Корабелов 11, якщо ви знаєте, по-моєму, з 9 числа вже почалась робота. 4 оператора, відповідно, у нас переїхали туди. І ще такий момент, зараз відпускний період. Теж у нас два оператора, по-моєму, точно відсутствують, людям потрібно віддихати. Закликали працівники «Миколаївгазу» більше користуватись онлайн-сервісами підприємства. Молодь так і робить. Однак в цих чергах стоять люди похилого віку, для яких інтернет – це своєрідний космос. Їм зручніше сплачувати в касі, якої тут немає. Нам розповіли, що трохи згодом умови прийому клієнтів покращать, врахують побажання. Є на даний момент така проблема, але, к сожалению, поки цей вопрос вирішується, ми збираємося відсюди переїжджати в центр міста, поки вирішується вопрос у нас в приміщенні. Це все буде, буде електронна черга, будуть термінали, і, відповідно, будуть ближче банки. Зараз ми розуміємо, це дуже удобно тут територіально. Коли ми уходили, приймати клієнтів почали ще два оператори. Черга зрушила з місця. Однак до кінця робочого дня на той момент залишалась година, а черга була ще великою. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І до сесійного дня донора миколаївців запрошують здати кров. Про благодійну акцію не тільки розповіли сьогодні під час брифінгу волонтери та медики. Миколаїві готуються до святкування Всесвітнього дня донора крові. Щороку саме 14 червня країни всього світу відзначають цей день. Волонтери та лікарі підготували низку заходів. До цього свята ми підготували флешмоб, який планується провести на Соборній площі завтра, 14 червня. Захід буде відбуватися за підтримки голови Миколаївської обласної ради Москаленко Вікторії Вікторівни, допомагає в організації волонтери асоціації, допомагають в організації активісти снігового патруля. Нині є потреба у донорах, констатують медики. Цілодобово на Миколаївській обласній станції переливання крові працює підрозділ видачі компонентів і препаратів крові. Протягом 2016 року в обласному центрі понад 13 тисяч осіб здали свою кров і таким чином надали допомогу хворим, а в поточному вже більше 3 тисяч. Втім, компоненти та препарати крові зайвими ніколи не бувають. Лікарі радять напередодні здачі ретельно підготуватись. Накануні вечором не треба кушати жирної пищі. Нельзя употреблять 48 часов спиртного. Надо просмотреть свой внутренний статус и знать, не был ли ты в контакте с каким-нибудь ВИЧ-инфицированным или сифилисом, или еще сомнительным. Тож у середу 14 червня з 8 до 13 усі бажаючі зможуть долучитися до благодійної акції в обласній станції переливання крові. При собі треба мати паспорт з пропискою, а вже о 18 годині на Соборній площі відбудеться флешмоб. Люди сформують краплю крові як символ об'єднання в донорській взаємодопомозі. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Щороку влітку Миколаївське вище професійне училище технології та дизайну разом з обласним центром зайнятості розпочинає програму перепрофілювання для тих, хто не знайшов професію по душі або хоче змінити фах. Яких професій перенавчають та хто цього року бере участь у програмі далі? Якщо ви отримали професію та навіть працювали якийсь час за фахом, а потім зрозуміли, що це не те, чим ви хотіли займатися у житті, ви маєте змогу отримати нову спеціальність на базі училища. Щороку, як мінімум, 3-4 групи слухачів отримують професійне навчання в стінах нашого навчального закладу. Це підготовка перукарів з кваліфікацією перукар-модельєр, це група кравців, випускаємо з кваліфікацією кравець 3-го розряду, готуємо адміністраторів, готуємо майстрів манікюру.
Валерія Філімонова працювала продавчиною та барменом, утім завжди полюбляла шити. Дівчина у вільний час власними руками виготовляла одяг для себе та дитини. Тепер на базі вищого професійного училища технологій та дизайну отримує професію кравця. Сейчас уже более квалифицированно все буду. Это предоставлять услуги другим людям. Получаем очень много знаний получили, довольны. Останнім часом набирає популярність індустрія краси. Тепер не тільки жінки, а й чоловіки воліють ретельніше стежити за своїм зовнішнім виглядом. Дуже приємно вражає те, що багато чоловіків надають велике значення шкірі рук, нігтям. І це не просто процедура, так, по догляду. Це гігієнічна процедура по догляду за шкірою рук, за нігтями. Кожна людина хоче мати гарний вигляд. Зараз триває формування групи, яка отримуватиме фах кравця. В цілому навчання триватиме 9 місяців. Наталя Забазнова, Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. До Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського завітали представники Фінляндського університету Тампере. Студенти та викладачі факультету іноземної філології організували для них семінар та презентували наукові статті. Семінар організував у рамках реалізації проєкту «Erasmus+» тема «Структуризація співпраці щодо аспірантських досліджень, навчання універсальних навичок та академічного письма на регіональному рівні України». В університеті імені Василя Сухомлинського передбачається оновлення навчального плану аспірантури та включення нової дисципліни англомовне академічне мовлення з урахуванням загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти та положень Болонського процесу. Оскільки ми присоєдняємося до Європейського наукового товариства, то, звичайно, академічне писемне мовлення передбачає знання англійської мови і як правильно написати академічну статтю. Сьогодні ми будемо працювати над програмою, над створенням програми для Південного регіону, який передбачає створення центру у нас для підготовки докторів наук. Представники університету Тампера приїхали з метою обговорити розроблення уроків до дисципліни англомовне академічне мовлення та взяти участь у науково-методичних семінарах для професорсько-викладацького складу кафедри англійської мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Цей проект стосується академічного письма, розвиток та навчання вчителів щодо розвитку академічного письма. На жаль, сьогодні не так багато спеціалістів, які здатні викладати академічне письмо. В Європі ця проблема є дуже актуальна. До семінару приєдналися представники університетів-партнерів Дніпропетровського національного університету імені Олеся Гончара, Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця, Національного університету Львівська академія та Національного університету Києво-Могилянська академія. Перший етап – це планування, а саме як структурувати академічну презентацію, що в ній використати. Другий етап – презентація. Правильна подача матеріалу дуже важлива. Це і візуальний контакт, і здатність відповідати на запитання. Загалом це знання оптимальних способів подачі академічної презентації та вміння використовувати їх на практиці. Семінар розрахований на 2 дні. Учасники проєкту «Erasmus+» планують обговорити у групах питання розробки основних складових дисципліни англомовне академічне мовлення, узгодити програми та модулі проєкту та з 1 вересня офіційно запустити проєкт в роботу. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо і до новин культури. У Миколаївському обласному краєзнавчому музеї відбулася розширена нарада працівників сфери культури Вітовського району. Підбували підсумки діяльності за перше півріччя 2017 року. Докладніше про це далі у сюжеті. За 3 місяці 2017 року в структурі закладів культури сталися зміни. Пов'язано це з тим, що в районі виокремились 3 об'єднані територіальні громади. У зв'язку з цим питання децентралізації, питання підпорядкування структурних підрозділів в сфері культури у об'єднаних територіальних громадах, у відносинах з районним відділом культури, обласним управлінням культури, вони потребують певного узгодження і конкретики щодо певних механізмів співпраці і подальшого співжиття у нашому Вітовському районі. Сьогоднішнє мероприятие ми організували як некий тімбілдинговий захід, який посвящен як вопросам текущим, це документація домов культури, колективів, які в домах культури, так і такі вопроси, як всеукраїнські фестивалі і конкурси, які організовує обласний центр народної творчості. Колективи та вихованці закладів культури Вітовського району вважаються одними з найсильніших в області.
Конечно, Витовской район у нас занимает практически постоянно, это за редким исключением, первое место. Но в тройку лучших районов всегда входило, естественно, в отрасли культуры. За библиотечное дело здесь просто даже комментариев не может быть, потому что у нас Витовской район, это Березанский Витовской район, это самое лучшее в развитии в библиотечном деле. За високі досягнення в сфері культури визначено соціокультурну діяльність та активну громадську позицію співробітників сектору культури Вітовського району було нагороджено грамотами Верховної Ради України. Тому на сьогодні почетне таке місце нагородити керівників культури Вітовського району за їх особисті заслуги і побажати всім учасникам цього заходу плідної роботи, тому що, на мій погляд, культура – це, мабуть, найперше, з чого треба починати все наше життя. В нараді взяли участь художні керівники закладів, будинків культури, сільських клубів та дитячих музичних шкіл Вітовського району. Обговорили питання подальшого розвитку сфери на друге півріччя. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві визначали кращого начальника караулу. Змагання рятувальників відбулись на базі спортивного комплексу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України Миколаївській області. Участь у заході взяли 59 офіцерів, яких розподілили за трьома категоріями. Кращий начальник караулу Державної пожежно-рятувальної частини з охорони населених пунктів, кращий молодий начальник караулу та кращий начальник караулу Державної пожежно-рятувальної частини з охорони об'єктів. Протягом дня співробітники служби порятунку демонстрували свої практичні та теоретичні знання і вміння. Проводились такі мероприятия, здача зачетов по спеціальній фізичній підготовці, а іменно біг по штурмовій лестнице в окно 4-го етажа, біг в окно 3-го етажа по приставленій видвижній лестнице, одягання бойової одежди на час і також в'язання вірьовки. За остаточними результатами змагань буде визначено переможців, які отримають грошові премії, а також представлятимуть область на другому етапі всеукраїнських змагань. Наталія Якубсон, телевізійні новини Миколаївщини. І у мережі інтернет набирає популярності відео переляканого собаки. Домашній улюбленець починає голосно гавкати, як тільки побачив іграшку-спіннер у дії. За декілька днів відеоролік переглянули понад 100 тисяч користувачів. Фіджет-спіннер – це передусім антистресовий засіб. Утім, через швидке прокручування іграшки собаки доволі кумедно на неї реагують. Схоже, вони не надто розуміють, що таке фіджет-спіннер, але виглядає їх взаємодія кумедно. Що ж, це були всі події вівторка, 13 червня. Я бажаю вам тільки гарних, позитивних та, головне, мирних новин. До побачення.